Всеукраїнський соціально благодійний проєкт «Світ майбутнього очима дітей», організований концертною агенцією «Садиба Мюзик» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», автором ідеї якого став засновник та власник агенції «Садиба Мюзик» Віталій Рябчун, відкриває нові горизонти для юних талантів. Цей проєкт про українську творчість та пробачення юного покоління майбутнього. Завдяки йому було відкрито справжній скарб музею Василькові, заснований на базі мистецької школи писанкарства «Дивосвіт». Близько 40 учнів щорічно навчаються в цій школі, і не представити їхні витвори давно забутого мистецтва було б справжньою помилкою. Саме тому вони вирішили взяти участь у проєкті. Ми дуже вдячні, що такий телепроект «Світ майбутнього очима дітей» завітав до нас, і ми маємо можливість показати творчість наших юних васильківців на такий широкий загал. І дуже вдячні цьому проєкту, що маємо таку можливість. Тому хочемо представити роботи, які і брали участь у конкурсі, а також ті, які зберігаються у нашому музеї, бо це наша спадщина. Олександр, один із учнів, представляє свої унікальні роботи на конкурсі, які згодом поїдуть до Києва на виставку в Жовтневому палаці. Ну, я думаю, що в умовах війни показувати українську культуру – це на часі. Тому що потрібно показувати це не лише дітям, а й дорослим, бо дійсно багато дорослих, навіть наших васильківців, не знають, не бачили, що є такий у нас музей. Ну і в принципі це розширює наш світогляд. Світогляд – це розширює наші горизонти і таким чином ми можемо краще пізнати культуру і зрозуміти, чим жила і наразі живе Україна. Ще одним осередком творчості є студія образотворчого мистецтва імені Михайла Денисенка при Васильківському будинку культури, де займається близько 30 дітей. Я дуже вдячна організаторам телевізійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» за можливість показати роботи наших учнів, роботи студії, і подякувати, і побажати успіху, тому що ви робите дуже важливу справу зараз. Такий час, що не завжди доходять руки до діток. Зараз на базі студії у нас по понеділках і четвергах проходять заняття дитячого табору. І от у вівторок було перше заняття, три групи по 20 дітей, і от вони прийшли, сіли, і знаєте, таке враження, потухші діти зовсім, вони навіть... Як вам пояснити? Я навіть зауважень не робила, що там може не розмовляти, там послухати мене. І тільки коли вже пройшла половина занять, я зрозуміла, що загоряються оченята. Вони почали творити, вони почали цікавитись, то ліпить там один, заглядати до іншого, а хтось там розмальовує. А я теж хочу. Мистецтво завжди потрібно дітям, тому що діти, вони зростають, вони мудріють у творчості, а під час війни це як ковток свіжого повітря. Це в першу чергу потрібно. Мистецтво дійсно здатне лікувати душу, а можливість показати свою творчість на широку публіку окрилює та додає впевненості. Проєкт «Світ майбутнього очима дітей» охопив всю Україну, даруючи дітям справжнє свято. Сьогодні в нас 69-та громада, яка задіяна у цьому проєкті. І надзвичайно приємно, що саме тут, у Василькові, скажімо, цим проєктом запалилися всі, починаючи від мера, від начальника відділу культури, від всього відділу культури, будинка культури, музеї, діти, школи, всі крутяться. У нас зараз такий тут движ, говорячи молодіжним сленгом, да, що ми просто дуже вже зачаровані. Ще навіть не почався концерт, а ми вже бачимо, що у нас понад 250 учасників. У нас сьогодні більше 150 дітей буде нагороджено. У нас дуже велика ініціативна група тут місцева. Приємно, що тут загорілися проєктом всі, починаючи від Васильківського міського голови Баласинович Наталії Олександрівни, від начальника відділу культури Марії Миколаївни Кулівник, які зуміли організувати всю громаду. У нас дуже багато робіт. І будинок культури, і наші давні знайомі, бо ми тут працюємо як організатори вже
близько 20 років організовуємо концерти в цьому місті. І надзвичайно приємно зараз бачити високий рівень робіт. Проєкт дає можливість дітям відірватися від реальності сьогодення та помріяти. Всі діти, які взяли участь у проєкті, наповнені неймовірним позитивом, що заряджає навіть дорослих, які давно перейнули в буденність. Взагалі діти вміють радіти просто сонцю, просто дню, просто тому, що йде життя. А ми, дорослі, на жаль, з часом втрачаємо цю можливість. І дивлячись на наших дітей, я розумію, що вони мене наситили тими позитивними емоціями, які дають мені особисто новий поштовх до там професійної творчості, до якихось своїх власних розвитків, тому що вони мріють, вони вірять і вони абсолютно оптимістичні і позитивні. І я думаю, що нам, дорослим, треба знову ж таки спуститися в дитинство, хоча б думками, да, віднайти себе от того позитивного, щирого, радісного і реінкарнувати це в собі. Всеукраїнський проєкт «Світ майбутнього очима дітей» підходить до свого завершення, що означає, що всі талановиті діти вже змогли виступити. Всеукраїнський тур «Світ майбутнього очима дітей», який був створений завдяки зусилля Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» і концертної агенції «Садиба Мюзик», підходить до свого завершення. Знаєте, хтось колись сказав, що коли говорять гармати, музи мовчать. Так от, наші українські музи не мовчать, а говорять на повну силу. Скажу більше, дитячі музи, тому що малювання, поезія, співи, танці, все це є ті самі дитячі музи, так от вони також не мовчать, а говорять на повну силу. І це також наша боротьба за волю і незалежність України. Багато фестивалів є платними, що обмежує можливість участі для багатьох дітей. Але проєкт «Світ майбутнього очима дітей» безкоштовний, що надає унікальну можливість юним талантам проявити та показати себе. Для дітей це є мотивація працювати надалі. Дякуємо батькам за те, що вони підтримують дітей в їхній такій творчій праці. Тому дякуємо «Садиба Мюзик», «Світ ТВ» за таку чудову можливість і проявити себе, і показати всій громаді свій талант. Творчий розвиток молоді – пріоритетне завдання для громади. Підтримка юних талантів є важливою, і цей проєкт відкриває перед нами нові можливості. Діти – це наше майбутнє, як вони бачать світ майбутнього, так ми маємо працювати, щоб їхній завтрашній день створити саме таким, яким вони мріють, а саме мирним, а саме без повітряних тривог. І допомагати нашим Збройним силам виборювати перемогу, щоб наші діти якнайшвидше стали знову жити спокійно, врівноважено в країні, в якій все добре. Все це сприяє розвитку молоді, розвитку наших дітей, їхня творчість, їхня наполегливість, їхня віра в себе роблять дива, тому дуже важливо їх підтримувати, дуже важливо, щоб вони себе пробували в всеукраїнських конкурсах і перемагали. Завершення проєкту «Світ майбутнього очима дітей» стане справжнім святом на гала-концерті, який відбудеться 12 вересня в Жовтневому палаці в Києві. Всі переможці проєкту зберуться разом, щоб ще раз продемонструвати свої таланти. Чекаємо всіх на цьому святковому заході.